Про перспективи розвитку сталого туризму на Закарпатті говорили цими вихідними на заході, що зібрав разом представників територіальних громад, обласної влади та підприємців. Тішуся тим, що організатором сьогоднішньої зустрічі є найменша громада в Закарпатській області – це Нелипецька. Адже вони сьогодні показали свої напрацювання на перспективу сталого туризму у їхній громаді. Адже саме в цій громаді вперше був курорт мінеральних вод. Адже в цій громаді є величезний потенціал в туризмі, в тому, що вихід на Боржавські полонини. Також під час зустрічі представили і продукти гастрономічного туризму цієї громади. Найсмачніше, що сьогодні відбулося, це презентація крафтового кошика Нелипенської громади. Ми віднайшли найсмачнішу бринзу Нелипенську, солодкий мед, Нелипенський підполонинський чай. У нас створилася липовиця Нелипенська, чудовий напій, мінеральна вода, яка розливається на території Нелипена. Ну і, звичайно, куди ж без солодощів, адже в кожного міста є свій торт, а в нас в Нелипені є наші нелипенські кіфлики, дуже смачні, дуже солодкі і приготовані за автентичними рецептами. Закарпаття стрімко розвивається, і шляхів для подальшого розвитку туристичного потенціалу є чимало. Це і урядові державні програми, і навіть транскордонні. Що потрібно? Потрібен поштовх, потрібно об'єднувати зусилля, потрібно розуміти, для чого це робити. Потрібно намагатися співпрацювати з іншими громадами і творити конкурентоспроможний туристичний продукт. Чи це можливо зробити? Можливо. Чи є інструменти, ресурси? Вони існують. Вони існують в програмах транскордонного співробітництва, в яких бере участь Закарпатська область. Вони існують в державному бюджеті. Вони існують в нас, в асоціації. Ми щороку підтримуємо ініціативи місцевих карпатських громад. На Закарпатті це 43 реалізовані проекти, серед яких дуже багато і туристичних. На сьогоднішній день в області розроблена програма розвитку туризму та курортів на 2021-2023 роки. Заходами програми передбачено промоційні заходи, це також покращення інфраструктури, це покращення якості надання туристичних послуг, різні навчання, так, для виробників, для сільських господарів, для виробників продукції. Тобто туристичної привабливості та потенціалу Закарпаття має більш ніж достатньо. Потрібно лише зорганізуватися громадам задля залучення грантових та бюджетних коштів, аби успішно розвивати території для майбутніх поколінь. Ми сьогодні показали колаборацію об'єднання громадської організації, сільської ради, депутата обласної ради Мирослава Левч. І я сподіваюся, що найближчим часом ми доведемо, що працюючи спільно і маючи амбітні плани, ми зможемо навіть таку невеличку громаду, як Нелипенську громаду, висунути на ряд конкуруючих з іншими громадами, в яких вже розвинутий туризм.